Польський Сейм проголосував за зміни до закону про Інститут національної пам'яті країни. Йдеться саме про заборону бандеризму. Відповідні зміни підтримала більшість депутатів. Цим самим вони скасували положення про кримінальну відповідальність за приписування польському народові або державі відповідальності за злочини нацистської Німеччини. При цьому зазначається, що внести зміни до закону про Інститут національної пам'яті запропонував прем'єр-міністр Матеуш Моравецький. Каже, що у правилах, які ввели в дію 1 березня, не врахували міжнародні реалії, і діяти вони почали непродуктивно. Тепер ці зміни має розглянути Сенат Польщі.